У Миколаєві презентували і погасили нову марку – Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Керівник Миколаївської дирекції «Укрпошти» Єгор Косоруков говорить, що тираж – 1 мільйон 75 тисяч марок. Захід відбувся у зоопарку та для участі в офіційній церемонії залучили символ української військової розвідки – сову. Житель Миколаєва Андрій прийшов на презентацію разом із сином. Каже, що постійно стежить за виходом нових поштових випусків і купує їх. По-перше, для того, щоб підтримати наші Збройні сили України, все для перемоги, тому що частина від продажу цих марок завжди йде Збройним силам України. Ну і для того, щоб були в колекції. Цей поштовий комплект, до якого входять марки, конверти і поштова картка, став другим у серії «Слава силам оборони і безпеки України». Автор випуску – заслужений художник України Олександр Хапкін. Подробиці щодо процедури спецпогашення та поштового випуску розповів начальник відділу поштових послуг Миколаївської дирекції «Укрпошти» Дмитро Маляс. Наш офіційний представник ГУР, як ви розумієте, вибраний не випадково. На купоні зображено сову – символ воєнної розвідки України. А символ російської розвідки – кажан. Сова полює і їсть мишей. Тобто не має бути жодного сумніву у всіх присутніх, кожного, хто вболіває за Україну, що наша перемога над Руснею остаточна і не за горами. Це одна з сов, які були принесені до Миколаївського зоопарку людьми, які знаходили їх по городу. І так ми їх захистили, спасли. От, їх принесли такими пуховичками маленькими. Це вже така досить доросла птиця. Якщо все буде добре, то на осінь ми їх випустимо в природу. Як сказав Дмитро Маляс, за традицією один екземпляр поштового випуску передається Миколаївському обласному краєзнавчому музею. Ціла колекція вже є марок погашених конвертів. Тому я вважаю, що пройде може небагато часу, буде перемога у нас обов'язково. Вартість марки – 30 гривень. Керівник Миколаївської дирекції «Укрпошти» Єгор Косоруков говорить, що 7 гривень з кожної проданої марки піде на потреби наших захисників. Це продовження випуску «Гвардія наступу». Нагадаю, що минулого разу ми марку випускали присвячену прикордонній службі Національної гвардії та Національної поліції. На цьому цей випуск «Гвардія наступу» не закінчується. Орієнтовно за місяць ми плануємо випустити чергову марку, що буде присвячена видатній роботі Служби безпеки України, але це згодом через місяць. Також Єгор Косоруков каже, що у найближчих планах випуск марки, присвяченої місту Мелітополь. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.